пам'ять загиблих учасників Революції Гідності прийшли 500 миколаївців. Участь брали військові, чиновники, рятувальники, представники духовенства та містяни. Прийшов і Олег Гілякін. У 2014 році перебував на Майдані Незалежності протягом 90 днів. Отримав поранення. Цей день для мене є дуже важливим і не тільки сьогодні, а взагалі для майбутнього нашої держави. Його треба пам'ятати, тому що з того моменту почалось громадянське відродження нашої України. На честь пам'яті Героїв Небесної Сотні священники відслужили молебень. За упокоєння душ злочинних рабів Божих, Героїв Небесної Сотні, що віддали життя своє за благодолю України на Майдані і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. 21-річна Анастасія Боднаренко – жителька Миколаєва. Протягом мітингу дівчина не стримувала сліз. Я тут просто для вшанування пам'яті. В мене немає особливої історії, пов'язаної з Майданом. Я просто приходила кілька разів на Майдан, який влаштовували в Миколаєві. Я тут для вшанування пам'яті тих, хто був на Майдані, можливо, за мене. Після молебню присутні поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Євгенія Голубова, Володимир Степанов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.